Перші тож тимчасові, але це аж ніяк є підставою вважати, що молочні зуби не потребують лікування. Вітаємо в ефірі програма «Будьте здорові» і у сьогоднішньому випуску ми поговоримо про дебют дитини у дантиста. У яких випадках потрібно ознайомити дитину із стоматологом, як це робити найкраще та головне, що допоможе зберегти наші зуби здоровими, а усмішку – гарною. До студії ми сьогодні запросили дитячого лікаря-стоматолога комунального підприємства Хмельницька міська дитяча лікарня Хмельницької міської ради Марину Стримчук. Тож, Марино Валеріївно, вітаємо вас у нашій студії. Вітаю. Пані Марино, квітень насправді цього року для наших хмельницьких юних і маленьких пацієнтів став знаковим, адже наша дитяча стоматологія перебралася з приміщення, що було на вулиці Подільській, на вулицю Разіна до дитячої поліклініки міської. Скажіть, будь ласка, які зміни, крім місця розташування, відбулися? Так, справді, з 1 квітня стоматологічна допомога діткам нашого міста надається вже в приміщенні міської дитячої поліклініки. Що змінилося? Ну, по-перше, це чудовий сучасний ремонт відділення. Це затишний інтер'єр кабінетів, де, звісно, набагато приємніше перебувати і медичному персоналу, і лікарям, і пацієнтам та їхнім батькам. По-друге, нові сучасні установки стоматологічні, оновлений інструментарій для надання стоматологічної допомоги, нові апарати, які дозволяють нам проводити стоматологічні маніпуляції більш якісно, комфортніше для пацієнтів і, звісно, проводити більший обсяг стоматологічної допомоги діткам. По-третє, увесь спектр стоматологічної допомоги дитячому населенню тепер надається в одному приміщенні, в одному відділенні. Мається на увазі і хірургічна, і терапевтична, і ортодонтична допомога. Ну і крім того, у нас з'явилася можливість разом з переїздом впроваджувати лікування діток під загальним знеболенням. Пані Марино, скажіть, будь ласка, скільки зараз лікарів працює з дітками, і скільки ви в змозі прийняти за першу і другу зміну безпосередньо? У нас у штаті є один ортодонт, три хірурги. На кожну зміну є по три лікаря-терапевти, які надають планову стоматологічну терапевтичну допомогу по талончиках, і по одному лікарю на зміну, які надають ургентну стоматологічну допомогу діткам. Ну, в середньому за один робочий день ми приймаємо приблизно 100 пацієнтів. Ну, чимало, я вам скажу. Так. Ну, ви щойно говорили про те, що окрім звичних стоматологічних, скажімо так, послуг, віднедавна почали лікувати зубки наших дітей з допомогою загального знеболення. Як раніше це відбувалося і куди були змушені батьки їхати разом із дітками? Я розумію, що це навіть було не в Хмельницькому і не на Хмельниччині, тобто було поза межами нашої області. Так, справді, до цього в Хмельницькому не було такої можливості, і ми змушені були відправляти діток, які потребують стоматологічної допомоги в умовах загального знеболення, в сусідні регіони України, це Львівська область, зокрема місто Львів, це Київ, це сусідня Вінниця, де така допомога могла надаватися. Насправді, впровадження в нашій поліклініці лікування діток під загальним наркозом є дуже перспективним в тому плані, що для багатьох діток лікування під загальним наркозом є єдиним можливим варіантом надання усього необхідного обсягу стоматологічної допомоги. І мова йде в першу чергу про тих діток, які мають певні неврологічні захворювання, генетичні синдроми, дітки з розладами аутистичного спектру, дітки, які в силу своїх особливостей фізичного розвитку просто не здатні витримати звичайне стоматологічне лікування. Крім того, є багато соматично здорових діток, які просто мають дуже виражений панічний страх перед лікуванням, перед стоматологічним лікуванням, і для них лікування під загальним наркозом, ну, є набагато кращою альтернативою, ніж лікування, скажімо, в умовах фізичного утримання або, скажімо, взагалі відсутність будь-якого лікування. І, звісно, що хочеться сказати батькам, що лікування під загальним наркозом, звісно, як будь-яка медична процедура, ну, тим більше в умовах наркозу, несе свої певні ризики. Але сучасний наркоз – це не такий наркоз, який був 10 років назад.
І якщо раніше для того, щоб ввести дитину в наркоз, вивести її з наркозу, витрачалося дуже багато часу, то сучасний наркоз дозволяє вводити дитину в наркоз лише на час проведення власне стоматологічної маніпуляції. І фактично протягом години після медичного втручання ми маємо можливість відпускати таких пацієнтів додому. Тобто сучасні препарати мають високий профіль безпеки і не потрібно батькам переживати з цього приводу. Скільки впродовж триває от таке знеболення, впродовж якого часу, зрозумію, що все індивідуально, в залежності від того, скільки, скажімо так, які проблеми має дитина із зубами, але тим не менше, впродовж години, двох, чи це швидша процедура відбувається? Ви вірно зазначили, все залежить від обсягу стоматологічного лікування. Але в середньому наркоз триває приблизно від 1 години до 2-2,5 годин, в залежності від того, який обсяг роботи нам необхідно виконати. Звісно, що бажано, щоб усі необхідні стоматологічні процедури були проведені за один наркоз. Але трапляється так, що обсяг лікування великий і тоді ми поділяємо стоматологічне лікування на кілька етапів. Тобто один наркоз передбачає певне медичне втручання і через не раніше, як через 3-4 тижні ми проводимо повторний наркоз і закінчуємо стоматологічне лікування. Я так розумію, що від квітня ви вже мали таких пацієнтів. Скільки саме скористалися саме загальним знеболенням? Так, від квітня ми вже проводили лікування під загальним наркозом. Таких у нас пацієнтів вже було більше 10. Насправді завжди хочеться, щоб діти не зверталися, скажімо так, по допомогу, тільки хіба що на консультації до дантистів, але тим не менше це стається. І насправді є статистика, що фактично кожна друга або третя дитина, можливо, мені заперечити, має проблеми із зубами. Чому так стається і які це саме, якщо брати найрозповсюдженіші проблеми? Ви знаєте, справді, у нас в Україні, не тільки в Україні, в усьому світі карієс, особливо ранній дитячий карієс, є дуже великою проблемою. В деяких регіонах України, до яких належить, до речі, і Хмельниччина, поширеність карієсу становить більше 90%. І це справді дуже плачуща ситуація для наших українських діток. Найбільш поширеними захворюваннями, з якими до нас звертаються дітки, це, звісно, карієс та його ускладнення. Причому ускладнення карієсу у вигляді пульпітів і періодонтитів, тобто запалення нерви і перипікальних тканин, трапляються набагато частіше, ніж, власне, карієс. Друга категорія захворювань, з якими до нас звертаються дітки, це захворювання слизової оболонки порожнини рота, це бактеріальні стоматити, гострі герпетичні стоматити, кандидози, хронічні рецидивуючі герпетичні стоматити. Скажіть, будь ласка, стосовно карієсу, як батькам і на що звертати увагу, як часто можна обстежувати, чи це можна робити самотужки, або знати, що от зараз дитину варто таки вести вже до спеціаліста на консультацію або вже навіть на лікування. Яким чином це все має відбуватися? Такий контакт батьків і дитини стосовно такої процедури? Насправді, регулярне відвідування стоматолога є надзвичайно важливим. Причому для дітей кратність відвідування стоматолога не повинна бути рідшою, як один раз на 3-4 місяці. Відсутність зубного болю абсолютно не є показником стоматологічного здоров'я дитини. Насправді, на початкових стадіях карієс може ніяким чином себе не проявляти. Інколи може бути незначна чутливість чи дискомфорт при вживанні холодного, солодкого, кислого. Якщо батьки візуально побачили на поверхні зуба пігментовану коричневу плямку, чи біломатову пляму, чи навіть каріозну порожнину, це є сигналом до негайного звернення за стоматологічною допомогою. Крім того, існують такі так звані приховані каріозні порожнини, які розміщуються на контактних поверхнях зубів, і візуально їх може побачити лише фахівець під час стоматологічного огляду або навіть лише під час рентгенологічного обстеження ротової порожнини. І тому дуже важливо регулярно відвідувати стоматолога, оскільки набагато легше попередити прогресування захворювання і полікувати його на ранній стадії, аніж лікувати ускладнення карієсу. Тим не менше, перша зустріч із стоматологом є дуже відповідальною, навіть якщо це буде звичайна консультація. Як батькам все ж таки налаштувати дитину, якщо дитині чи то 4, чи то 10 років, різниці немає, але перша зустріч має відбутися на таку зустріч із лікарем. Яким чином? Чи існують такі правила для батьків? І будемо раді послухати, якщо такі вони є. Звісно, налаштовувати дитину потрібно. Більше того, для дитини надзвичайно важливо, щоб перший візит до стоматолога мав позитивний досвід. Тобто,
отакий позитивний досвід, який дитина отримала під час першого огляду, скажімо, чи навіть лікування у стоматолога, він в подальшому дозволяє нам уникнути багатьох таких поведінкових проблем під час стоматологічного лікування. Тому дуже важливо привести дитину до стоматолога не тоді, коли в неї гострий зубний біль, а тоді, коли в дитини ще немає серйозних проблем з зубчиками, або навіть просто привести її на огляд до стоматолога. Звісно, таку дитину потрібно підготувати до стоматолога. Якщо мама свідомо веде дитину просто на огляд, потрібно так дитині сказати, що ти просто покажеш зубчики, що лікар – це лікар-стоматолог, це лікар, до якого всі ходять, показують зубки, лікують зубки. Це є необхідна маніпуляція для всіх людей, і в тому числі і діток. Але якщо ви ведете дитину на лікування, свідомо дитину на лікування, і знаєте, що в неї є проблеми з зубками, не потрібно обманювати дитину і казати, що ти просто покажеш зубчики. Насправді, у нас дуже багато неприємних стоматологічних маніпуляцій, і коли дитина буде налаштована просто на огляд, така неприємна несподіванка у вигляді певних болісних відчуттів чи дискомфорту може її налякати. І в подальшому у нас будуть психологічні проблеми під час стоматологічного лікування. Тому не можна обманювати дитину. При підготовці до стоматологічного візиту не потрібно розказувати дитині, що тобі буде боляче. Потрібно йти, як зазвичай, до звичайного лікаря. Як, скажімо, як ви йдете до інших лікарів або здійснюєте прогулку до супермаркету, не потрібно дитину налаштовувати на те, що це буде якась незвичайна подія. Але потрібно дитині пояснити, що в деяких моментах може бути неприємно. При цьому уникати слова «боляче», тому що дитина, навіть якщо ви скажете, що тобі не буде боляче, не бійся, дитина вже буде розуміти, що це щось не то, і кудись її так ведуть, де має бути страшно. Вона вже починає підсвідомо боятися. Це по-перше. По-друге, для того, щоб правильно підготувати дитину до стоматолога, особливо якщо дитина такого раннього віку, скажімо, дитині 3-4 роки, дуже важливо пограти з нею в стоматолога або показати якісь мультики на стоматологічну тематику. Їх зараз в інтернеті дуже багато. Таким чином дитина приблизно уявлятиме, що її чекає на прийомі у стоматолога. І звісно, що коли дитина приходить вже власне до стоматолога, ми їй все пояснюємо, розказуємо, знайомимо її з інструментами, розказуємо, що передбачає та чи інша маніпуляція. Звичайно, розказуємо доступними словами, інколи в ігровій формі. І таким чином адаптуємо дитину до наступних візитів. А ви на початку програми говорили про те, що 100 або більше пацієнтів щодня ви приймаєте, оглядаєте, консультуєте, лікуєте. Але який вік найчастіше цих пацієнтів? Тому що багато є інформації, яка говорить про те, що, на жаль, з кожним роком вік дітей, які мають проблеми із зубами, все, скажімо так, ще й молодше, скажімо отак, ця така стоматологічні, скажімо так, оці недуги. Чому? Чому в 2-3 роки маємо дітей, які мають часом і суттєві проблеми стоматологічні. Чому так стається? Що десь недолік їжа, десь якісь бракує вітамінів? Чому? Ми приймаємо в поліклініці діток до 17 років включно. Але ви правильно кажете, що час, коли дитина потребує стоматологічної допомоги, з кожним роком коротшає. Тобто, фактично, дитина вже в рік, в півтора, в два роки має серйозні проблеми з зубками. У нас навіть в дитячій стоматології існує така нозологічна одиниця, яка називається ранній дитячий карієс, яка розуміє під собою наявність у дитини каріозного ураження у віці до 6 років. Насправді, карієс є мультифакторіальним захворюванням. Тобто, існує багато факторів, які лише у своїй сукупності дають нам розвиток каріозного ураження зубів. Але найперше, на що хочеться звернути увагу, це те, що карієс в першу чергу є інфекційним захворюванням. Загально визнаним є те, що збудником карієсу є карієсогенна мікрофлора. Найбільш агресивним серед них є стрептококус мутанс, і саме він, за наявності певних умов, тобто субстрату, він починає розмножуватись і уражувати емаль молочних і постійних зубів. До речі, дітки народжуються без каріосогенної мікрофлори і попадає вона в ротову порожнину моляка під час поцілунків, скажімо, батьків в губки, коли цілують дитину, або дідусі, бабусі цілують в губки дитину. Під час облизування батьками чи найближчим оточенням дитини сосок, пустушок, ложок.
Навіть в дитячій стоматології існує таке поняття, як вікно інфікування. Це період від 6 місяців приблизно до 2,5-3 років, коли відбувається активне прорізування зубів. І саме цей період є критичним в плані заселення ротової порожнини малюка каріосогенною мікрофлорою. Саме в цей період дуже важливо пам'ятати, що якщо ви маєте несановану ротову порожнину, якщо ви маєте каріозні зуби, не цілуйте дитину в губи, не облизуйте дитячі пустушки і соски, оскільки тим самим ви заселяєте її мікрофлору каріосогенними бактеріями, які в її ротовій порожнині будуть набагато агресивніші, ніж в ротовій порожнині дорослої людини. Ну, звісно, що самих каріосогенних бактерій недостатньо для того, щоб виник карієс. Існує безліч інших факторів, скажімо, незадовільна гігієна ротової порожнини, передчасне прорізування зубів, характер і спосіб харчування, зокрема вживання рафінованих вуглеводів. Причому для здоров'я ротової порожнини, для виникнення карієсу має значення не сам факт прийому солодкої їжі, а його тривалість перебування на поверхні емалі. Тобто, якщо дитина з'їла шоколадну цукерку і пополоскала швиденько ротик водичкою, в принципі, шкоди для здоров'я зубів не буде. Але якщо вона смокче чупа-чупс на протязі 15 хвилин, то звісно, що шкоди для здоров'я зубів буде набагато більше. Має значення і генетичні фактори, має значення захворювання матері під час вагітності та захворювання дитини у перші роки життя, в той час, коли відбувається первинна і вторинна мінералізація твердих тканин зубів. Але ми повинні пам'ятати, що є ті фактори, на які ми не можемо вплинути, але є ті фактори, на які ми, звісно, що можемо вплинути. І тим самим можемо, ну, якщо хоча б не уникнути розвитку карієсу, то знизити ризик його виникнення. Сповільнити, так? Сповільнити, так, прогресування самого каріозного процесу. Марино Валеріно, і все ж таки, коли найкраще вже розпочинати догляд за зубами дитини? А чомусь побутує теж така думка, що поки у дитини не з'являться усі 20 зубів, їх чистити не потрібно. Ця думка, звичайно, є хибною, але, на жаль, не всі це розуміють батьки. На жаль, коли тоді, в якому віці і яким чином підбирати вже зубну щітку і пасту, і як часто це треба робити? Тому що хтось це робить через день, через два, а хтось навіть і через тиждень. Хоча це також впливає на наші зуби. Ну, справді, гігієна ротової порожнини повинна починатися з моменту прорізування першого зуба. Як тільки в ротовій порожнині з'явився перший молочний зуб, він вже потребує гігієнічного догляду, оскільки на ньому вже утворюється зубна пляшка, на ньому залишаються залишки молочної суміші, їжі, яку вживає дитина. І, відповідно, це субстрат для розвитку каріосогенної мікрофлори, і в подальшому це ризик виникнення раннього дитячого карісу. Ну, скажімо, до дворічного віку основним атрибутом щоденної гігієни має бути зубна щітка. Використовувати зубну пасту потрібно починати тоді, коли дитина усвідомлює, що означає виплюнути залишки зубної пасти після чищення зубів. До того часу використання зубної пасти може більше нашкодити, оскільки вся паста, яка призначена для чищення зубів, буде з'їдатися дитиною і, відповідно, не буде використовувати за призначенням. Приблизно з 6-річного віку до щоденної гігієни ротової порожнини, окрім зубної пасти і зубної щітки, варто включати зубну нитку та ополіскувач. Але тут є один важливий момент, коли саме можна довірити дитині самостійне чищення зубів. Вважається, що поки у дитини не розвинена дрібна моторика рук, показником чого є вміння дитини, ну, наприклад, писати, впевнено писати, до того часу дитина не здатна правильно, якісно, ефективно почистити зуби, навіть якщо вона буде дуже сильно старатися. Тому абсолютно безвідповідально з боку батьків доручати дитині, ну, скажімо, 4-річного віку самостійно чистити собі зуби. Більше того, до 9-10-річного віку батьки зобов'язані брати активну участь у процесі чищення зубів дитини. Оптимальний варіант, скажімо, коли спочатку дозволити дитині самостійно почистити зуби, а потім один з батьків повторює процедуру чищення. Таким чином у дитини, по-перше, формуються мануальні навики чищення зубів, а по-друге, батьки кожного разу контролюють, як саме зубки почищені, і вони будуть точно знати, в який період дитина вже готова самостійно чистити зуби. А в ідеалі приблизно до 11-12 років дитина батьки повинні обов'язково контролювати кратність і якість чищення зубів своєї дитини. Ну і незалежно від віку, кратність чищення – це двічі на день, зранку після сніданку і ввечері перед сном. Ну і важливе значення має, певно, і тривалість цієї процедури. Знаю, там, що не менше там має бути до 2 хвилин або співати якусь дитячу пісеньку. Так, чи це вірно і скільки має тривати ця процедура?
Так, справді чищення зубів, тривалість чищення зубів повинна бути не менше 2 хвилини, а краще 3 хвилини. Ну, це пов'язано з 2 факторами. По-перше, 2 хвилини – це саме 2-3 хвилини – це саме той період часу, який необхідний для того, щоб ретельно очистити усі сегменти верхньої, нижньої щелепи. По-друге, отакий факт чищення зубів не менше 2 хвилин пов'язаний ще й з тим, що неорганічні сполуки фтори, які входять до складу більшості зубних паст, починають засвоюватись тканинами зуба, починають проникати в глиб емалі не раніше, як через 2 хвилини від початку чищення. Тому, якщо дитина чистить зуби менше 2 хвилин, відповідно, каріес-профілактичний ефект зубної пасти буде дуже і дуже низьким. Що потрібно їсти, вживати, пити, аби з нашим зубам все ж таки не нашкодити? Можливо, є така їжа, яка все ж таки нам або напої все ж таки дошкуляють? Так, звісно, що є для зубів корисна їжа, є для зубів шкідлива їжа. Ну, щодо шкідливої їжі, ми всі це знаємо. Це рафіновані вуглеводи, газовані напої, різноманітні солодощі. Що стосується корисної їжі, в першу чергу це тверді овочі і фрукти. Мається на увазі тверді сорти яблук, морква, огірки. Всі ці тверді овочі і фрукти, вони дозволяють, по-перше, здійснювати самоочищення ротової порожнини, а по-друге, вони стимулюють у діток активний ріст щелепи при прорізування зубчиків, що вкрай необхідно у сучасному світі, коли дітки звикли вживати перемелену їжу, які мають лінощі жування і не хочуть, в принципі, жувати тверду їжу. По-друге, звісно, що для зубів корисною є їжа, яка містить макро- і мікроелементи, головним чином кальцій, фтор і фосфор. Це такі продукти, як в першу чергу молочні продукти, тверді сири. По-друге, велика кількість фтору міститься у зеленому чаї, в морській рибі так само, як і фосфор, сухофрукти, різноманітні овочі, які містять фруктозу, а не звичайну глюкозу, яка, звісно, що має більш негативний вплив на емаль зубів. То літо, в принципі, зараз це якраз той час, коли можна і приділити увагу і собі, і щонайменше почерпнути величезну кількість вітамінів. Так. Для організму, для зубів, так, в тому числі. Марино Валерівно, на завершення програми маєте нагоду звернутися, можливо, до батьків, на що звертати увагу. В першу чергу, якщо так би мовити, підбити підсумки усієї сьогоднішньої програми. Так розумію, що чи то дитині 5, чи то 10 років не ігнорувати, скажімо так, відвідин лікаря-стоматолога дитячого. І на що в першу чергу звертати увагу? Ну, в першу чергу хотілося б звернути увагу батьків на те, що гігієна є невід'ємною складовою профілактики карісу та його ускладнень. Відсутність необхідного рівня гігієни ротової порожнини в першу чергу лежить в основі розвитку раннього дитячого карісу у дітей. І коли до нас приходять дітки, яким 1,5-2 роки, і в них вже є значні проблеми з зубками, в першу чергу це, будемо казати, недогляд батьків. Десь дитинка не дозволила собі почистити зуби, десь батьки полінувалися, десь не захотіли зайвий раз травмувати дитину. І таким чином зуби лишилися без належного рівня гігієни. По-друге, хочеться звернутися до батьків з проханням вчасно проводити дитину до стоматолога, оскільки самостійно батьки можуть не побачити проблем з зубками. Як правило, батьки звертаються до стоматолога тоді, коли вже вони побачили в ротовій порожнині свого малюка каріозну порожнину, або тоді, коли вже з'явився гострий зубний біль. Звісно, що в таких випадках лікувати дитину набагато складніше, набагато важче для самої дитини, для батьків і для лікаря. Тому варто обов'язково регулярно приводити дитину на стоматологічні огляди не рідше, як один раз на 3-4 місяці. По-третє, варто пам'ятати, що спосіб і характер харчування відіграє також важливу роль для стоматологічного здоров'я дитини. Велика кількість перекусів рафінованими вуглеводами, скажімо, між основними прийомами їжі, не сприяє стоматологічному здоров'ю дітей. Навчіть дитину обов'язково прополоскати ротик хоча б звичайною водичкою. Після того, як вона з'їла
печиво, цукерку або якісь інші солодощі, які мають здатність прилипати до поверхні емалі і таким чином збільшувати її розчинність кислотами їжі. Ну і, звісно, варто пам'ятати про те, що засоби гігієно-ротової порожнини на сьогоднішньому стоматологічному ринку дуже багато. Є можливість вибрати будь-яку зубну щітку за ціною, за якістю. Можна вибрати будь-яку зубну пасту, можна вибрати будь-який ополіскувач, але потрібно пам'ятати, що навіть найдорожча зубна паста і найдорожча зубна щітка не можуть забезпечити належний догляд за ротовою порожниною, якщо він здійснюється неякісно. Основна мета здійснення гігієно-ротової порожнини – це механічно зняти зубний наліт з поверхні зубів. Як правило, дітки, які чистять зуби, в кращому випадку просто поспокчуть зубну пасту. Тому дуже важливо і дуже відповідально з боку батьків контролювати якість чищення зубів і до 9-10-річного віку обов'язково брати активну участь у самому процесі чищення зубів. Марина Валеріна, я вам дуже дякую. Я насправді сподіваюся, що сьогоднішня розмова стане корисною, буде в нагоді для багатьох батьків нашого міста. Я вам дуже дякую, шановні глядачі. Нагадую, в ефірі була програма «Будьте здорові», з вами почуємось і побачимось вже у наступних випусках. Нехай щастить!